Ви знаєте, як осипаються слова. Вони як цвіт весняний, як пелюстки. Під музикою неба покривають простір. Отак, як ті листочки. Отут зараз. А потім плодом постають. Ви знаєте, як люди благословляються до думки Богом, землею, родиною. А як легендами стають? Взагалі легенда. Легенда – це щось таке нереальне. Мабуть, з фантазії, з видумки, з мрії. Нині популярне слово – віртуальне. Щось таке. Начебто і не живе. А люди легенди. Людина здатна переступити часто через себе. Через внутрішній свій прояв, образ, обмеження, рами. Ламає їх. Йде поза часом, над часом. Робить неможливе можливим. Це легенди. Легенди є звичні. Зовнішній одяг, родина, друзі, вороги. Все є, так як у людей. Але в них є ще щось особливе поза звичним. Поза тим, що кожен з нас несе. Вони несуть час. Отак на долонях свого серця. Несуть крізь простори. Несуть дорогою. До вас. До вас. Чи до мене. Коли людина приходить в світ, вона, мабуть, зразу ж відчуває отой поклик. Відчуває поклик свого призначення. Вона стоїть завжди на перехресті. Куди йти? Якою бути? Бог дає кожному випробування, великі випробування. Дає сил для того, щоб їх подолати, але разом з тим не кожен стоїть, не кожен зможе. Легендарних людей небагато. Але без них порожній світ. Оце як в тунелі, вдалині, в глибині сяйво. Воно манить, кличе, воно заселяє надію. Отакі люди легенди. І сьогодні ми маємо четвер, чистий четвер, перед Великоднем. Сьогодні ми записуємо цю програму. Я теж стояв, мабуть, перед вибором йти, брати цього Христа. Христа, на якому людські долі. Я вже не маю вибору. Я вже несу цього Христа. До вас, з вами. Коли думати про постаті, які стають легендарними, вони для нас орієнтири. От в кожному поступі або бажанні людина повинна мати орієнтир. Куди йти? Для чого йти? Заради чого йти? Отой орієнтир – це є скарбниця цінностей. Отакі вони. Люди-легенди. І отой пелюсткою, яка от зараз паде мені на руку, є Василь Стус. Василь Стус, ім'я якого вже перетерте. Воно вже не звучить в тій чистій тональності. Воно вже дуже правильне. А він складний, він багатогранний, він такий різний, він такий непізнаваний. Відкриємо той світ. Відкриємо легенду. Першу.
22-му році я видрукував таку книжку «Мелодія слова» називається. Ця книжка в образі, бачите, я навіть написав «Мелодія», дія слова. На сторінці 60 є посвята Василеві Стусу. Я її прочитаю. Чи чуєш, Господи, мене? З мордовського отого раю. Тобі однині довіряю думок мережево сумне. Он гине сонце в болотах, на палях кедрового болю, а тінь нагадує тополю, яку покинув віри птах. О Боже, відчай просвіти, де я живу, в якому віці, чом повелителі дволиці на нас навалюють хрести. Самі себе стираєм в прах, їм на потіху. О Всевишній, які плоди зародять вишні, чий цвіт убив холодний страх. А тут все ніч, а тут пітьма, далеко небо України. Народе, Боже мій єдиний, у Тебе вірю не дарма. Чому я постав через слово Василя, через образ Василя, через душу його? Та, мабуть, тому що я таким його відчув. Він дивився на кедри, а в тих кедрах бачив смереки, ялини. Ви знаєте, дуже цікава річ в житті людини кожної. Вона чимось визначена. Єлина. Це ім'я мами Василя. Єлина. Ялинна. І знову кедр. І знову та дорога. Дорога від дитини, від колиски, коли мама просила бабуню її, свою маму, співати колискові Василеві. А бабуня не вміла чи не хотіла веселих. Сину мій сину, не кляни тата, а пом'яни мене прокляту, я твоя мати, мене кляни. Мене кляни. Дорога з Вінниччини, з рідної Вінниччини. 38-му народився, 39-му дорога Василева почалася на Донеччину. Донеччина, яка стала для нього нагородою і карою. Донеччина, яка подарувала і відсуралася Василя. Я був в університеті, в Донецькому університеті, проходила зустріч. І на цій зустрічі, це були Шевченківські дні, на цій зустрічі я вирішив поговорити про Василя Стуса, але не сам, а через тих, хто був там. Викладачі, студенти. Я їх питав, хто такий Василь, хто він для вас? Чому ця стела висить на університеті? Тиша, страшна холодна тиша. Слів нема. Люди не знали. Коли ми думаємо про Василя, про той університет, той інститут педагогічний, який сотворив вчителя української мови, ми думаємо про той новий етап дороги. Вибір. Кожна людина завжди на дорозі знаходить розгалину, розгалуження. І кожен може вибрати. Вибір його. Горлівка. 23-я школа. Школа, в яких не так багато українських шкіл, та й вона не українська. Не вповні українська. Згадує його колега по науці, по роботі в школі Василь Шиманський. Я зацитую це спогадів його. Вони війшли в їдальню. І Василь замовляє страви, просить
На перше борщу, на друге пюре. Звичний хлопець хоче поїсти. Что ты там колгонишь? Ты что, на человеческом не можешь? Что это за на перше, на друге? Василь не стерпів. Василь схопив цього чоловіка і перевірив, мабуть, стіну на міцність. Чоловік, звичайно, вибухнув. Бандеровці в 45-му не добили, зараз доб'ємо. А скільки їх зараз є? Зараз. Чуєте їх голоси? Відлуння. З Донеччини, з тої Донеччини, Василевої. Від обурення серце закипає і в мене, і в нього закипало. І в нього закипало через те, що він хотів змовити оте обурення комусь. Він вже вийшов на літературний простір, він вже писав, його вже поезії знали, читали. Він пише до вчителя свого, якому він вірив, до Андрія Малишка. Я зацитую. Зосереджуйтесь на результатах дуже стрімкого процесу денаціоналізації. І відчуваєте, що це божевілля, що це трагедія. І тоді згадуєш Расула Гамзатова, коли його мова зникне завтра, він волів би померти сьогодні. Ви не вловлюєте тут паралелі з путінським зверненням. Проте ж думку, що нація – це небезпека, тому що це націоналізм, а націоналізм – це вже нацизм, а з ним треба боротись. Тоді боролись. Нині борються. Далі я цитую. Зараз я читаю рідну мову в Горлівці, в російській, звичайно, школі. В Горлівці є кілька українських, яким живуть діти зовсім недовго. У Донецьку таких немає. Картина дуже сумна. У нас немає майбутнього. Відчуваєте? На Донбасі, та й не тільки, читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати рідної мови. Обов'язково німецьку, французьку, англійську. Обов'язково. Крім рідної. Ще цитата. Вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України. Чуєте? Майбутня доля України. Чуєте, пульсує серце України нині. Кров'ю пульсує. Даремно сумувати чи радіти, коли над головами навис меч. Я чув таку думку, що 10-20 Довженків могли б багато чого зробити, але звідки ж бути тим Довженкам зараз, в цьому спокійному болоті? Ріка висихає. І завершує він. Бажаю вам здоров'я, успіхів і дуже не хотів би підвести вас, дорогий поете. 12 грудня 62-го року. 60 років. 60 років зараз. 60 літ. Мойсей 40 літ вводив свою націю, свій народ, щоб він народом став. 60 літ минуло. Коли ми думаємо про 60 літ, я знову згадую, шістдесятники. Київ, студентське товариство, молоді люди. В аспірантуру поступає Василь. В аспірантурі. Він хоче освоїти українську мову до тих глибин, до тих висот. Товариство збирається. Люди приходять за гори, скали, приходить Заливах, художник. Вони спілкуються, вони розмовляють. До них долучається Іван Драч. Іван Драч так, трошечки прийде, трошечки піде. А
Василь тримає. Тримається товариство. Київ чекає прем'єри фільму «Тіні забутих предків» Параджанова. Рік лежить фільм на полицях. Вже міжнародні премії має, а Київ ще не бачив його. В кінотеатрі «Україна» прем'єра. Параджанова запрошують на сцену, але Параджанова випереджує Іван Дзюба і зголошує про те, що почалися арешти. Арешти української інтелігенції, літераторів, митців. За ним виступає Чорновіл, який просить зал піднятися в знак протесту. Зал частково вирує, видумує на роздоріжжі. І тут стає Василь. Василь Стус стає і голосом своїм не благає, а каже, нині українців садять в тюрми, завтра євреїв, післязавтра росіян. І зал підводиться. Дзюба написав потім: зал став, а Василь сів. Так і сталося. Так і сталося. Осипаються листочки, от переді мною летять, падуть. Василь написав вірш про Зерова, в пам'ять Зерова. А може, то не про нього, а може, то про себе, про той час. А може, про нас з вами. От вслухайтеся, вдумайтеся. Колеса глухо стукотять, мов хвиля об паром. Стрічай, товаришу Хароне, і з лихом і добром колеса б'ють, кудись торують путь. Уже додому не вернуть, колеса глухо стукотять в Христа, в вождя, в усіх божат, і в мать, і в перемать. Москва, гора ведмежа, Кем і Попів острів, шлях за ґратами, за вартами, розбухлий на сльозах. І знову В'ятка, Катлас, Усть, Вим, далі до Чебів, Рацоцконц, таборів союз, котрий Господь забув, диявол теж забув. Тепер тут править інший Бог, марксист, расист і людожер. Один за трьох. Москва, Чебів, Печерський концентрак. Споруджують нову добу на крові і кістках. Почувши такого вірша, звичайно, радянська влада і спецоргани не могли лишити в спокої Василя. Пояснювальну записку, яку писав після цього, опублікування, після тих подій, які сталися в кінотеатрі, не мала жодного слова каяття. Одне речення з неї. Підозрілові арешти, мені дуже подобалось те слово, підозрілові арешти, як аналогія до 39-го року. Мовчання – то наш злочин. Вибір. Василеві пропонують. Напиши покаяння, оправдайся перед владою, і все буде добре. Тобі світить майбутнє, ти будеш літератором. З іменем, з портретами, з преміями. Ні. А за ній йде виключення з аспірантури, безробіття, і людина щось повинна рятувати. І його рятує любов. Він закохується до безтямства. Валентина для нього постала зорею, мрією і Україною. Жениться, працює кочегаром на котельні. Поезія бурлить через нього. Він розділяє себе поміж дружиною і поезією. І дружина навіть скаржитись починає, що слову забагато Василь дає переваги.
приходить обшук, слідуватель Ульянов, дуже гарна модель. Все відловлення продовжується. Що там Ленін говорив, казав Путін? Україну создав хто там? Ленін. Ви бачите, наскільки це запаралелено, наскільки людина, народжена часом в ту добу, стає нинішнім. Ще один момент. Зустріч з Калинцем. Коли він познайомився з родиною Калинців, то сказав їм на подив всім: в мене нема вишиванки. У Василя Стуса не було вишиванки. Він був українець до краплі крові, до молекули. І не мав вишиванки. Я коли довідався про це, написав такі 4 рядочки. Сьогодні не у вишиванці я. Вбрання для свята вилиняли щире. Душа хрестами вишита моя на полотні затоптаної віри. Віра дає силу українства. Віра і боротьба. Дуже багато зараз вишитих українців, але українців мало. Він своїм словом вишивав долю на тій дорозі, зоставляв сліди. Сліди – це кожен залишає, як карби, вм'ятини або скарби. Одна літера. Одна літера. Їх хотіли стерти. Так, стерти. Тому книга вікова, не знаю, як її обрамити, якими словами. Це книга для нього вічності. Полімпсест. Таке складне слово грецьке. Воно означає стерти з давнього паперу попередній запис. І от Василь, взявши це слово за своє, він починає той вибух, який в ньому був, того бунтарства, переносити в слова і доносити до людей. Прослухайте, один з тих віршів. За літописом самовидавця. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа. За хмарами хмари, за димом пожарищ. Високо зоріє на пустку давно збайдужіле божа. Стинаються в герці скажені сини України, той з ордами бродить, а той накликає Москву. Залялися кров'ю всі очі пророчі. З руїни підводиться мати в годину свою грозову. Найшли, налетіли, зам'яли, спалили, попрали собою в чужину весь тонкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і лях бусурмен бузовір. І тясмину тісно от трупу козацької крові, і бух почорнілий, загачено трупом людським. Бодай ви пропали, синочки. Були б ви здорові у пеклі запеклім, у райському раї страшнім. Паси з вас наріжуть, натешуть на гузна вам палі і крові наточать. Упийтесь пекельним вином. А де Україна? Все далі, все далі, все далі. Шляхи поростають дрімучим, терпким полином. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна, кривавим стікає потоком, і сонце татарське стожильне разить наповал.
Хіба не про нас? Не про нинішніх? Ідеологи і раби комуністичних ідей ніяк не могли второпати, ніяк не могли збагнути, усвідомити велич і силу Василя. Його слова, його поклику, його протесту. Його застерігали, його попереджували. На нього наводили певних людей, аби взяти в полон страху, в полон зобов'язань. А він йшов, дорогою своєю йшов. Арешт. Після оглядин, після обшуків. Один цікавий епізод. Під час обшуків у Василя на стіні висіла репродукція картини Леонардо да Вінчі «Мадонна». І вона впала. Скляна обгортка впала і тріщиною пройшла через напис «Донна». До дна випив чашу Василь. Арешт. І він був біля Святої Софії. Ті, що не могли його зрозуміти, забирають у божевільню. Кажуть, то ненормально, людина так нормально не може поступити. Дзвони, великодні дзвони. 72-й рік. Півстоліття зараз. Великдень. Зараз. І ті дзвони зараз в мені звучать і в вас. А в нього тоді звучали, бо його забирали звідти, забирали в лікарню на примусове лікування, на вияснення, на діагностику, безмірне небо над ним. І суд. Приводом постає виступ, приводом постає вірш, який ми цитували, «Колеса глухо стукотять», і стаття «Феномен доби». Конкретно 3 штрихи до портрету. Поворот долі. Дорога завжди звивиста. І отой поворот приводить до того, що він живе вже в іншому вимірі. Ви пригадуєте, та й думаю, знаєте або відчуваєте, наше життя було до війни одне, а зараз інше. І Василь теж тоді прийшов в інший світ виміру. І сон сховає змору в колодязі грудей. В колодязі грудей. І в його груди боліли. І хворіли вони, і кров'ю заливалися. І хвороби ті посилювалися в арештанських камерах. І привели до язви. І привели до того стану, коли операцію йому робили. Привезли в Ленінград. Через Київ везли. Думали, повернеться, спам'ятається, попросить прощення. Не попросив. Написав в щоденнику: КДБ осудять, бо та організація робить мій народ безязиким, безголосим. Вони судять за здатність мислити, за синівську любов до народу. Я не хочу вже вкотре переголошувати це з нинішнім днем. Але судять за синівську любов до народу. От селище Матросово, куди перевели на перевиховання Василя, перевиховували пияки, інтелігента. Переховували темні люди світлу постать. В'ячеслав Чорновіл звернувся до інших політв'язнів, щоб вступили на захист світоча слова. І тим паче батько помирає Василя, щоб хоч попрощатись відпустили. Змилосердились, відпустили. І побув Василь з батьком, і через 3 дні батько помер. Дочекався. Як добре те, що смерти не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами судді не клонюся в перечутті невідомових верст, що жив
любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну. Як смерті обернуся до життя, к своїм стражданням і незлим обличчям, як син, тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі і в смерті, і з рідним краєм поріднюсь. Коли я чую або читаю ці слова, я згадую перепоховання Василя, коли його тіло вивозили звідти, з Сибіру, до свого краю, до своєї землі. І коли він повертався уже як символ, як той світоч, як та легенда, всі в ньому ще бачили живого. Живого, того, якого він був. Живого. Бо другий арешт був для нього і останнім. Другий арешт, в якому він зустрівся з Медведчуком, про якого дуже багато зараз говорять, аналізують, міняють його, розділяють, множать, додають. Математикою займаються. Бізнес. А Василь сказав, мені другого прокурора не треба. Я відмовляюсь від Медведчука. Василь бачив тоді його душу. А інші не побачили донині. І Медведчук написав в своєму висновку про те, що визнає рішення суду справедливим і кваліфікує його як вірним згідно статті такої-то України кодексу і такої-то Російського кодексу. 1980 рік. Кучино. Отаке скучене Кучино. Оті табори, оті забуті Богом і людьми в болотах, де вони скручували електроз'єднання для прасок. Оте узаконене беззаконня. Академік Сахаров звернувся до всіх громадськостей світу постати на захист пророка сучасності. Коли ви слухали його вірші, я думаю, у багатьох з вас відчувалося відлуння або резонанс з Шевченковим словом. І коли звернувся він на захист, нічого не допомогло. 10 років таборів і 5 років заслання. Нова порція. От часто думаю, чому він так вибухав? А він просто не гас. У нього був вогонь. Вогонь, що не згасає. Вогонь від Лесі, від Тараса, від його матері Єлини, від краю, від Вінниччини, від болю Донецького. Він горів, він був в тому полум'ї. Він жив тим полум'ям. Василь різний. Він звертався до вчителя свого, Малишка. Він звертався до нас і до тих, хто був поряд з ним через свою поезію. І до сина свого звертався. До сина, якого він надмірно любив, якого він хотів виплакати достойним сином. А листи, які він писав йому, листи, в яких він вчив його бути людиною, бути собою, учися жити. То високе мистецтво, якого чимало людей так і не навчилися, хоча прожили життя. Люди, народившись, вважають, що жити вміють. І для багатьох це є і запорука їх подальшої долі. Але це не так. Не так, сину. Життя тернисте, і його потрібно перейти. Ота дорога. Перейти. В останньому листі це дуже цікавий момент. Син з матір'ю своєю, з дружиною Василя приїхали на зустріч, а зустріч не відбулася. Василь відмовився від зустрічі.
Чому це постає питання досі? Чому? Чому він відмовився? Він же ж міг переговорити, а він не хотів. Він не хотів, щоб його бачили таким. Він тільки написав: послухайте, дорогий сину, таткові нелегко нині. Може, не скоро вдасться і звидітися. Ото рости добрим козаком, чесним і праведним. Не потурай злу і знай, що твій тато віддав усе своє життя, аби людям жилося краще. Всім людям на землі. І рости чесним українцем, а не яловим хахлом. Цілую і вірю в тебе. В листі до сина він сказав: люди повинні бути як янголи. Коли я думаю про нинішній день, про той час, коли Україна з цілого світу стала, як Григорій Переможець, аби вбити того Змія. Тоді, що заставили життя нині заради майбуття, це янголи. Він каже синові: люди мають бути як янголи. Я пригадую, він описує в цьому листі, я пригадую, як дідусь, не маючи сам що їсти, годував зболеного голуба. Голуб був поранений, а він його годував з рота свого, аби вижив. А потім голуб цей покликав інших голубів, і вони обчили старого на рамена, на голову, на руки. Багатокрилий був дідусь. І ти будь таким. Будь таким, як квіти, багатопелюсткові. На цей стіл і на нашу розмову сипалися пелюстки тих квітів. Пам'ятаєте? Опадають слова, як пелюстки. Я з цього починав, але я хочу завершити епілогом, думкою, читаною серцем моїм. Руки тереблять хустину, і сльози пропікають шиби минулого. Зірками сипляться в душу мою, зеренцями через решето пальців у ріллю падуть. А понад ними замість сонця терновий вінок із табірного колючого дроту. То ти, Василю, проростаєш так. Замучене кучино скнуло, а ти словом заколосився. Коли рік без тіней забутих світом окрилився, калиновим гроном України неба торкаєш, дзвонами часу мовиш, словами Бога світишся. Мама з яблуками на крилах, над тобою, Василечку, голос її колесанкою стелиться, дорогою долі стає, квітне обіч шляху майбутності. Чи туди йдемо, Василю? Чи то твоя дорога? Чи твоїми болями хрест палає на землях наших? Чи йтимеш із нами отим шляхом? Чи праведно провадимо його просвітлом твоїм? Чи не зблудили? Струси, стусе душі наші від сумнівів, вогнем думки проквітни у нас, облуди з очей зірви, бо ти вже не людина, не поет, ти легенда,
Хто то ген на шляху виринає, очікує нас далі? Хто? Як знак, як дороговказ, як маяк в розбурханому морі сьогодення? Хто? Легенди України.